Учасниця акції Тетяна Юзипчук розповіла, чому сьогодні вийшла на Майдан Незалежності. Висловити свою позицію стосовно того, що відбувається в нашій країні. Немає законодавства, верховенства права в підтримку наших політв'язнів. Я особисто хочу, щоб звільнили нарешті Андрія Антоненка, Юлію Кузьменко і Яну Дугаль. Яна – це військовий медик, Юля – це волонтер і кардіохірург, яких і одиниці в нашій країні. Андрій Антоненко – це є музикант, сержант сил спеціальних операцій, який вже 9 місяців сидить в тюрмі без жодних доказів. Справи фабрикують, і це не може так вже далі тривати. Богдан Осипчук сьогодні прийшов на акцію з вимогою, аби справу Сергія Стерненка перенесли до Києва. Вирішив вийти на акцію таку незорганізовану, просто вирішили вийти з однодумцями на рахунок того, що перший посил – це перенести справу по Сергію Стерненку з Одеси в Київ, тому що небезпечно в Одесі. В Одесі на нього було 3 напади. Привернути увагу і показати, що все-таки людям не все одно, і щоб вони так само виходили, тому що це більше не по Стерненку, а взагалі по самозахисту, взагалі по політв'язням, яких судять ні за що. Тетяна Юзипчук додає, що очікує на реакцію президента України з приводу питання із політв'язнями. На сьогоднішній день до нас має приїхати президент, хай дасть відповідь. Він завжди говорить, що це не його прерогатива. А чия ж це прерогатива звинувачувати людей публічно на всю країну? Він безпосередньо був на цьому брифінгу. Хай відповідає, хай щось робить. Ми вже стукали і стукаємо у всі двері. Я буваю на всіх судах у Києві. Скільки можна мовчатись? Якщо сьогодні звинувачують безневинних людей і фабрикують справи, завтра на кожного так буде зроблено. Ми зв'язались телефоном із заступником голови Хмельницької облдержадміністрації Романом Примушем, аби взяти коментар стосовно сьогоднішньої акції. Чиновник каже, що до ОДА жодних звернень від учасників акції не надходило. Тривала акція трохи більше 2 годин. Катерина Шевчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.